Коваль Віктор Семенюк каже, що бджола стала його найскладнішою роботою. Майстер розповідає, раніше працював без ескізів, цього разу вимірював кожну деталь, щоб дотриматися точності в масштабах. Висота бджоли 3,30, 2,60 довжина і розмах крил 2,50. Ну, бачите, там складності були в тому, що маленької комашки зробити повністю великий розмір, натуральну величину. Віктор Семенюк розповів, що до виготовлення об'ємної скульптури з металу йшов більшу частину свого життя. Займався різьбою, випалював по дереву, писав масляними фарбами і ось уже понад 20 років кує. Мені приємно було подивитися обличчя людей, які на неї дивилися. Тут багато вже перефотографувалися, бачив, що з роботою ми справилися. Допомагав батькові син Віктор, який, каже, був дизайнером проєкту. Було в нас дуже багато фотографій, робили на стіні величезний макет, дивилися на нього, підходили місяць, два, три, кожен раз щось змінювалось, кожен раз щось почали робити, там щось мінялось. У нас є тут сусід, теж пасічник, він нам бджоли приносив живі, показував. Розказував, як вони, де що, які підкрилки. Віктор щасливий говорить, зініціювали створення бджоли пасічники з Маневич, де й відбудеться офіційне відкриття скульптури 14 жовтня. Вона найбільша в світі, тому що є в Штатах одна бджола, вона дуже величезна, вона щось там 9 чимось метрів, але це не бджола, це якби форма бджоли. По деталізації наша рахується, вона найбільш схожа, найбільш подібна, найбільш деталізована.